сьогодні у світі відзначають Всесвітній день домашніх тварин. І, мабуть, у більшості з вас зараз поруч сидить там чи котик, чи песик, можливо, навіть хтось такий незвичайний, чи попуга на плечі підказує, що ми сьогодні сказати, коли прийдете на роботу. І знаєте, ми хочемо вас познайомити з нашою ранковою гостю, більше дізнатися саме про домашніх тварин, про догляд за ними і познайомити вас з маленьким гостем. Досить дивний сьогодні у нас гостя звичайна, тому що це людина, а гість – це їжачок. І хочеться сказати, що власником є це Анна Скорик, зоокіпер. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. А скажіть, це єдина ваша домашня тваринка, чи у вас ще якісь є? Ні, це не єдина тваринка, в мене їх багато. А можемо перелічити, розповісти, хто ще? Їжачки, їх двоє в мене. Є змія, є еубліфар, є фредка, є ласка, декілька павуків, скорпіони, хамелеон, богомоли, кого забула? Кролик, дві собаки. Кого забула? Одним словом, мурчиків немає. А як вони всі вживаються? Ви, ну, як так вийшло, що вони всі з'явилися у вас і всі вживаються разом? Ну, вживаються вони добре, тому що деякі це виключно тераріумні, ну, до них ніхто не має, скажімо так, вправи. А я знаю, що ласка, вони ж полюють на їжачки, не на їжачків, а на кроликів. Ні, ласки вони полюють на маленьких пташок, на змій, на мишок, але не на кроликів. Тому що ласка, вона дуже маленька, і вона просто не зможе його вбити. А хто став першим жителем вашої квартири чи будинку? Якщо не рахувати тих, які були до, то собака. Собака. А от потім як так сталося, що з'явилися їжачки, з'явилася змія? Чому? Першого африканського їжачка я знайшла на вокзалі. Так, він був у коробці, і тоді це викликало у мене дуже великий шок. Так з'явився перший їжачок. Це просто хтось викинув його? Так, хтось викинув з припискою. Віддав хороші руки? Ні, не судіть мене строго, у їжика алергія на курицю. Я відкриваю коробку, там майже лисий їжак. Так, із просто величезним списком захворювань, які ми лікували. Ну, тепер це гарнюня їжачок, але вона дуже сором'язлива, тому клас. Сьогодні без неї. Але якщо ви кажете, повністю була вже майже лиса, відросли голочки чи ні? Частково так, але все одно видно, ну, скажімо так. Залисана, так? Так, є залисана. Якщо ця манюня у нас прям... Вона переживає, бачите, сором'язлива. А як звати? Лапка. Лапка. А як вона з'явилася у вас вдома? Випадково просто побачила на сайті, продаю їжачка, їжак з дефектом. Ми з донькою сіли так, з дефектом, це наш. Почекайте, тобто я їх розумію, ви вирішили допомогти усім тваринкам, від яких, можливо, відвертаються люди, чи як? Ні, мені сподобалась мордашка. Ага. Це перше. Ну, і я розуміла, якщо немає лапки, це треба спеціальний догляд. Угу. Тому що не можна давати більше їсти, треба, щоб рухались, треба робити реабілітацію. На жаль, нам реабілітація не допомогла, тому що лапка таки атрофувалась, вона зовсім малесенька. Угу. Але ми бігаємо. А важко доглядати за їжачками? За їжачками – ні. Головне, щоб була велика клітка, щоб там було прибрано, де було ховатися – їда нормальна, звісно, це, як кажуть, міф, їжачки їдять яблучка, грушки, ні, їжак, він більш хижак, так. Це має бути, скажімо так, живий корм, це таракани, цвіркуни, дуже люблять зоофобусів, але багато їх давати не можна, тому що вони дуже жирні, і можна просто тваринці зіпсувати печінку. А от у вас ще є змії, є ще, не пам'ятаю, ви казали, я запам'ятала песика, а потім дуже ще багато було перелічених. Просто знаєш, що це песики і змії. Так, для мене дійсно хатні улюбленці тих, кого перелічили. Кролик. Кролик, є еубліфар, хамелеон. А це що? Це, може, ви бачили, така ящерка, вона або смугаста, або п'ятниста, і вони посміхаються. Ага, такий мультяшний він трохи. Якщо ви бачили Frozen, мультик. Там була така фіолетовенька, така. Ой, клас! Так, це вони такі. А як ваші рідні ставляться до того, що у вас такі багато тварин? Ну, якщо чесно... Ні, ж мені, пожалуйста.
Щось не подобається. Не стає під контролем, тому що тваринки інколи бояться камер. Вони соромляться і переживають. Ну, мої вже звикли. Малі в школі заздрять, тому що у деяких нема зовсім тварин, і вони завжди, а можна ми до тебе прийдемо подивитися, як в контактний зал? Ага. Чоловік, він просто каже, окей, це твоє, займайтеся. Окей. От. Але, ну, просто... ті тварини, які у нас живуть постійно, це постійні тварини, але на весну у нас загострення, і у нас вдома з'являються білки, їжачки вже природні, тому він просто робить... Угу. А чому з'являються? Тобто ви намагаєтеся... Чому з'являються? О, я забула, що в мене ще білка живе. Білка? Так. У мене питання. Я думала, що когось забула. А ви живете в квартирі, чи це приватний будинок? Квартира. Квартира. І білки в квартирі? Ну, так, одна білка живе в квартирі в мене. І вона в вільному доступі, чи в неї так, теж? В неї є своя клітка, дуже велика, такий вольєр, але він завжди відкритий, і він може бігати де хоче, може спати на ліжку, просто під одіяло залазить. Головне, просто перед тим, як сідати, подивитись, чи він в клітці, чи ні, ага. І перевірити, щоб на нього не сісти. А ось я знаю, що ну, деякі люди, коли, наприклад, приходять до інших людей, у яких є хатні тварини, є такі тваринки, які там алергенні. Вони, наприклад, там, ну, треба знати, що людина не може принести їм якогось, можливо, вірусу. Чи є у вас так, коли приходять в гості, ви там помити одразу руки, потім чіпати тварин? Чи є якісь такі правила? Ну, якщо чесно, більшість тварин я не дозволяю чіпати. Угу. Ну, тому що це стресово для тварини. Угу. Розпереживався. А більшість тварин це, мабуть, тільки песиків можна гладити і коликів. А песики вони такі, що вони самі лізуть. Ага. Вони одразу обі стають в чергу і кажуть: "Так, мене тут, мене отут". Кролик, він також у нас, до речі, гуляє вільно. Зранку доня відкриває клітку, і він собі гуляє по кімнаті, немає такого, що він сидить, тому що якщо буде кролик сидіти виключно в клітці, то можуть атрофуватися лапки. Ага. А якщо у вас так багато тварин, чи можемо ми зараз нашим глядачам трішки допомогти, наприклад, з вибором? От, наприклад, є пара, родина, які вирішили завести тваринку, але не знають, на кого, ну, на кому зупинитися. Угу. Кого б ви порадили, щоб це, знаєте, от, мало часу, але хочеться, щоб хтось жив вже за кимось доглядати? Ну, дивлячись від того, до яких тварин більше душа лежить. Угу. Тому що, наприклад, якщо брати таких, як там їжак, то та ж сама фредка, вони дуже соціальні, і треба годувати, і слідкувати за раціоном. Ну, собака, всі знають, це мінімум два рази на день треба по годині гуляти. Гарний, скажімо так, домашній улюблений – це павук. Ага. Якщо ви не боїтесь павука. Це дуже гарний. Мені не подобається. Живе собі там в куточку, да хай собі живе. Ні, ну якщо чесно, це в тераріум. Стоїть тераріум, він дуже гарненько виглядає. Там раз в декілька днів йому тараканчика кинув, і він собі просто стоїть такий гарнесенький. А от чи дорого тримати саме, ну, таргана, бо це ж таргана, ну, не таргана, вибачте, таргана. Таргана, таргана, кожитку тримаєш собі скільки хочеш. Заїжджає, гладь, ось це. Я ж про це кажу, що потрібно ж якось купувати, чи дорого це? Якщо чесно, то на одного павучка, то ні. Тому що вони можуть, наприклад, в період, коли перелиняли, вони можуть їсти дуже добре, наприклад, там місяць-два, потім вони можуть зовсім не їсти, до півроку. Угу. Тому це, ну, скажімо, головне, щоб була чиста вода. Все. Ага, чиста вода, дивіться, окей, їжачки, павучки, якщо далі ми йдемо, ось ласка. Ласка. А ласку в якому випадку можна заводити, при яких умовах? Ласку заводити я не раджу. Неочікувано. Ну, якщо у вас це, є, то... Це, ну, в мене є, тому що в мене вже є певний досвід. І я знаю, як з нею вживатись, що з нею робити. Ласки, вони... Да все, я тебе не чіпаю. Ласки, вони, скажімо так, вони дуже вибагливі. І вибагливі в плані якому? Наприклад, годувати їх треба маленькими цеплятами. Ого. Так. Треба купляти заморожених маленьких пташок, мишат і так далі. Не кожен зможе, скажімо так... Це все робити, так. Так. Ласки, вони повинні весь час рухатись. Посадити ласку, наприклад, в якийсь... Вольєр? Вольєрчик, так. Це не вихід. Тому, наприклад, моя ласка, вона гуляє по кімнаті. Вона гуляє по кімнаті, потім просто йде собі назад до своєї клітки, ну... Іноді не йде до своєї клітки, і ми воюємо, тому що
Не хоче. А кусаються, не кусаються вони? Дуже кусаються. Якщо видно, бачите, маленькі шрами. Отут шрами, це все від ласки. Ага, тобто вам з нею весело. Ласкаво, ласкаво просимо, так. Так. Фредка. Що є. Фредка, це так, ну, це один під, ну, вид під з ласкою, так. І вони також треба дивитися, аби був правильний догляд, аби було правильне харчування, обов'язково стерилізувати, тому що багато хто не стерилізує, дивляться, ну, надивляться, о Боже, воно ж таке гарненьке, таке волохата сосиска. Але потім починаються проблеми, тому що дуже неприємний запах. І він ще виникає, якщо неправильно годувати, якщо не стерилізувати. І тоді знаходять на вулиці їх, тому що набридло, і просто викидають. А ось ви ще сказали про змій. От для мене взагалі павуки і змії – це щось страшне. Для мене було, до речі, теж. Поки мої учні мені не подарували першого павучка. Почекайте, учні ви викладати? Ну, 2 роки тому я звільнилася. Так, я 10 років викладала у дітей вокал-театральне мистецтво. Так. І вам в вокалі театрального мистецтва подарували змійку? Да, і... Павучка. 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 Мені діти вирішили, скажімо так, пожартувати наді мною і перевірити, чи всіх тварин я тягну додому. Ага. І подарували мені на останній дзвоник от в такій маленькій колбочці, маленького павучка. А це тобі, я така, окей, thank you. Він ще був малесенький-малесенький, так? А це тарантул чи птахоїд? Це птахоїд. Перший тарантул у мене з'явився буквально 2 місяці тому. Ух, це дуже цікаво, знаєте, у нас у Олеся скоро день народження, то я вже розумію, що можна обрати і подарувати. І редактора також не забувайте, що... О, буде у когось змійка, у когось павучок, ми зрозуміли. А як за зміями доглядати? Якщо чесно, то змії, вони, напевно, як і павуки, одні з самих простих у догляданні, тому що має бути гарний тераріум, має бути опалення, освітлення, має бути чиста водичка, де заховатися і раз в 5 днів погодувати. А тераріум – це має бути пісок, чи це має бути типу, там, якийсь кусок дерева лежати, щоб воно… Дивіться, залежно від того, яка зміючка, і від того, який в неї вік. Наприклад, якщо маленька приблизно рік, то краще на паперові серветки. Ага. Тому що вони дуже часто ходять в туалет і… Ну, скажімо так, якщо серветка… Простіше прибирати. Так, простіше прибирати і… менше, скажімо так, менше грязі і менше можливості розвитку якихось захворювань. А ящерка? А ящерка приблизно так само, як і змійка, або на серветки, або на штучну траву. На штучній траві дуже класно, до речі, виглядають. Має бути для ящерки волога камера. Це може бути будь-який контейнер, де лежить або серветка, або мох сфагнум, який треба кожного разу перевіряти, аби він був вологий. І під вологу камеру покласти обігріваючий елемент, такі спеціальні коврики, і де буде ховатися. Ну, звісно, можна якийсь декор, по якому можна лазити, аби було гарненько. Я хочу повернутися до змії, а яка вона довжиною? Скільки метрів? Моя 44 сантиметри. Вона ще маленька. 44 так, вона... Ого, маленька. Десь ось така. Да. Ого. Я ж, знаєш, по 2-3 метри, коли там піток. А вас яка змія? А в мене, скажімо так, це для починаючих, це маїсовий полос. Це не токсична змія, дуже мила, але любить... Кусатись? Ні, любить зігати з тераріуму, якщо не вслідити. Ага, а скільки вона виростає, яка довжина буде, якщо дорослі? По-різному. Там і... Від до? Ну, скажімо так, вона, коли виросте, буде приблизно 60 сантиметрів. А, то не сильно велика. Так, мені так подобається, що ви сказали, змія для початківців. Тобто це тільки початок? Буде ще якась більша потім змія? Сподіваюсь, мене не дивиться мій чоловік. Сподівайтеся. Тобто ви плануєте розширюватися? Ну, якщо чесно, це як, скажімо так, ну, деякі тварини, які з'являються не по моїм волі, скажімо так, це одне, а є
тварини, яких дуже хочеться, то так, думаю, що може щось токсичне. Все. А яку тваринку найбільше хочеться завести? Найбільше хочеться завести? Отак, що ви подивилися і хочу, але чоловік ще поки що каже: ні. Лисиця. Слухайте, ну я. Але лисиця це тільки коли буде будинок, а тому що їй треба багато рухатись, і ну, в квартирі навіть маленькі ці, які забула, як вони правильно називаються, фіньок. Не варіант тримати в квартирі. А ви не думали, можливо, зробити якийсь контактний зоопарк, тобто якась там інша квартира або приміщення? Нехай ви собі там живуть, а ви собі будете жити спокійно, і чоловік буде... Ні, контактний зоопарк зробити ні в якому разі, тому що стрес для тварини, коли... Багато дивиться. Багато людей. І, якщо чесно, я не дуже люблю всі контактні зоопарки, тому що тварини втомлюються, тварини... починають нервувати. Навіть якщо кажуть, що тварина звикла до рук, ну, вони звикли, так, але ж... Ну, не до всіх? Не те, що не до всіх. Вони стресують, коли весь час їх трогають. Угу. Вони дуже стресують, і після того починаються і якісь нервові зриви у них. А от якщо ми говоримо про тварини, те, що ви їх заводите, просто ну мені цікаво. Знаєте, я теж дуже любила багато тварин, але котів з вулиці весь час тягала додому. Ось, а ви це робите? Ну чому? Чому у вас така от любов до тварин? Чому у вас їх так багато? Навіщо? Ну, скажімо так, більше половина тварин це врятовані мною тварини, і з якихось причин я не змогла їх передати далі. Угу. Ну чи в певні, скажімо так. Служби, які займаються тваринками, є у нас багато благодійних і різних організацій. Я розумію, що там їх дуже багато, а я можу. Ну, чому б ні? Угу. Дійсно, наприклад, деякі тварини, у мене починається загострення десь в квітні місяці, коли маленькі більчата, маленькі їжачки, і тоді в мене вдома жесть, тому що... Знаходять, телефонують: Аня, що робити, як спасати, забирай, виручай. І тоді я з переносками на роботу їжджу, тому що кожні 2 години треба годувати. Але ці тварини, якщо вони здорові, якщо ну, нема ніяких патологій, я їх потім випускаю в природу. Вони проходять реабілітацію. І назад. Реабілітацію з вами також, так? А якщо після ефіру, наприклад, скажуть, що от ви говорили, я не захотіла віддавати, якщо до вас зателефонують і скажуть, я заберу, то, наприклад, ласку або заберу їжачка, що ви скажете? Не віддам, тому що всі мої звірі – це члени родини, і ну, як можна віддати свою дитину, скажімо так? Хіба на навчання. Або університет потім. А якщо ви кажете, що у вас є період, коли маленькі там більченята, їжачки, вам телефонують, дзвонять, наприклад, куди людям можна звернутися, зрозуміло, що тепер до вас, можна звернутися в такому випадку, а куди ще, щоб врятувати життя тварин? Ну, якщо чесно, я дуже рада, тому що за останні рік-півтора в Києві з'явилось багато людей, які займаються рятуванням тварин, і є дуже прекрасна організація, яка займається. Всі, хто хоче, є вони в Фейсбуці, просто їх можна знайти, вони приїжджають, вони допомагають у будь-якій ситуації. Крайній випадок є контакти. Є група людей, є їх контакти також в інтернеті, і розписано, хто чим займається. Хто птахами, хто дикими, хто не дикими, хто білками, хто їжачками і так далі. Угу. Тобто до них можна звернутися, можна звернутися так, до вас. Так, можна звернутися і... От ви сидите, гладите цього їжачка, і мені цікаво, а він колиться чи не колиться? Колиться. І вам приємно зараз? А скільки йому? 1,5 роки. А скільки загалом вони живуть? Ну, при нормальному догляді до 10 можуть жити. Ага. А нормальний догляд – це, ну, харчування? Харчування, та, так. Ну, ось про те, що ми говорили, це називається нормальний догляд. Ну, знаєш, просто, можливо, ж якісь є певні нюанси, тому що, ну, там, от, хтось не може бути наодинці весь час, а ти йдеш на роботу, залишаєш їжачка. Ні, їжак, він такий, що ти є, окей, тебе нема, окей.
Головне, щоб годувало. Головне, щоб була їжа. Так. Ми дякуємо безмежно. Можете сказати декілька порад, як доглядати за незвичними тваринами? Ми знаємо, як за котиками, як за собачками доглядати, а от як за їжачками і за іншими. Ну, декілька порад для наших глядачів. Не можу дати декілька порад, тому що багато моментів дуже індивідуальних, але перше, ніж заводити якусь екзотичну тварину, треба добре подумати головою. Тому що багато із екзотичних тварин, вони потребують дуже багато сил, знань. І якщо неправильно доглядати, то можна просто тваринку вбити. Ну, ми сподіваємося, що зараз будуть всі більш свідомішими, і сьогодні так. Такий день особливо ми підняли цю тему. Бажаємо вам, щоб чоловік не побачив це інтерв'ю, а ви завели вже потім ту тваринку, про яку мріяли. Дякую. А ми ще раз дякуємо за перегляд, і ми надалі будемо інформувати вас актуальними темами. Не забудьте бути завжди нашими друзями, підписуйтесь, залишайте свої коментарі і діліться цією інформацією з друзями.